Шановні колеги, ви знаєте, що за нашою ініціативою, з Олегом Ляшком, 174 народних депутати стали авторами цієї законодавчої ініціативи, внесений проєкт змін до Конституції України в частині розширення цілей діяльності та сфери відповідальності Національного банку України. Я хочу наголосити, що це є послідовна, прозора та добре продумана стратегія, спрямована на започаткування нового економічного курсу країни. Цими змінами до Конституції ми маємо зробити так, щоб Національний банк почав працювати на розвиток фінансового сектору, який би обслуговував реальний сектор економіки, підтримував виробництво та збільшення добробуту громадян. А економіка має працювати на кожного громадянина. Я хочу наголосити, що ці законодавчі ініціативи жодним чином не посягають на незалежність Національного банку, навпаки. Вони розширюють цілі діяльності Національного банку, не забираючи в нього жодних повноважень. Разом з тим, спрямовують діяльність цього мегарегулятора на підтримку реального сектору економіки. За кращою світовою практикою, за досвідом Федеральної резервної системи США, центральних банків Чехії, Малайзії, Австралії, інших країн, ми пропонуємо, щоб серед цілей діяльності Національного банку було, окрім тих, які сьогодні передбачені Конституцією, також сприяння довгостроковому економічному зростанню, забезпечення поміркованого рівня відсоткових ставок, а також сприяння максимальній зайнятості населення країни. Це є стратегічна ініціатива, яка дозволить синхронізувати діяльність монетарної влади, країни та уряду, і ми маємо спрямувати їх на підвищення добробуту українців, на підвищення реального рівня життя українців. Адже коли ми кажемо про незалежність Національного банку, то це має бути незалежність від політичного тиску, від незаконних впливів, але жодним чином не від інтересів українського суспільства, жодним чином не від інтересів промисловців, підприємців, роботодавців, інвесторів. Монетарна влада має так само, як і уряд, працювати на створення нових робочих місць, на те, щоб кредити були доступні для промисловості України і підвищення добробуту громадян. Дякую. Дякую, шановні колеги. Переходимо до питань порядку денного.